Отже, на території Буковини 30 червня мінлива хмарність, очікується вдень та ввечері дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 9 до 13 тепла, денна температура становитиме 17-22 градуси вище нуля. У Чернівцях 30 червня мінлива хмарність, очікується дощ. Температура вночі становитиме 10-13 градусів тепла, денна температура плюс 18 плюс 22. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1990 році плюс 31, а мінімальна у 1948 плюс 9. Час сходу сонця 30 червня 5 година 18 хвилин, а заходу 21:20. Тривалість світлового дня 16 годин 2 хвилини.